Ромочкою вийшли на вулицю. Сьогодні в нас там не дуже гарна погода, але все одно треба ж дихати. Ромочка, доганяй бабушку, давай. На машинки подивимося, давай. Давай, Ромочка, доганяй бабушку. О, песик. Щось його зачарувало. Давай, Ромочка, давай, поїхали, сонечко. Все, бабушка пішла, Ром. Рома. Ні, ми спимо щось. Щось у нас думає в голові. Поїхали, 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 давай, давай. О, о так, молодець, молодець. Давай, давай. Давай. Потроху починає їздити. Да, гулі там. Не хочу, щоб бігав по газонах. Краще хай на цьому сидить і роздивляється. Давай до бабушки. Давай. Ромчик. Подумав трошки. Ні-ні-ні. Давай, молодець, молодець. О, це більш спортивно, ніж на той електричний. Виїжджай, виїжджай з цього. Давай з клумби виїжджай, Рома. Виїжджай потихеньку. Давай. Поїхали. Штовхайся, штовхайся ногами. Поїхали, поїхали. Ром, ти мене чуєш?